17 на годиннику в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Електричка горіла сьогодні вночі у Волочиську. Про це розповів начальник Волочиського районного сектору Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Штанкевич. За його словами, 3 одиниці техніки задіяли при гасінні пожежі електрички. Пожежа охопила 40 квадратних метрів площі. Поступило повідомлення на пульт зв'язку 9-ї державної пожежно-рятувальної частини про те, що горить електропотяг. Негайно було направлено 2 відділення 9-ї ДПРЧ, де було задіяно 2 одиниці техніки та 1 одиницю техніки військової частини. В 4-й годині 08 хвилин караули приступили до гасіння пожежі. В 4-й годині 19 хвилин пожежу було локалізовано та в 4:30 ліквідовано. За словами Олександра Штанкевича, загиблих та травмованих під час пожежі не було. Причина займання встановлюється. 500 учасників взяли участь у Хмельницькому веломарафоні, який присвятили до Всеукраїнського дня велосипедиста. Про це розповів голова громадського об'єднання «Критична маса» і організатор велодня у обласному центрі Віталій Поліщук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому відбувається 12-й рік поспіль. Велодень розпочався з конкурсу утримання свого двоколісного на витягнутих руках під кутом 90 градусів. Павло Лисенко зайняв 2 місце. Важить приблизно кілограм 10-10,5, доволі тяжкий, як на свій клас. Перших 30 секунд було легко тримати, а вже далі м'язи забилися і вже тяжко було дуже тримати. Більше хвилини витримав. Я вже 4-й рік підряд виграю цей конкурс. Олена Савицька приїхала на велопробіг на 26-річному АІС. Жінка шиє спецодяг, тож затюнінгувала свій двоколісний світловідбиваючими смужками матерії. На роботу також їздить велосипедом, каже Олена. 5 кілометрів долає за 15-20 хвилин. Щоб автомобілісти надавали перевагу і велосипедистам. Поки я їхала на старт, мені декілька автомобілістів вже подавали сигнал. Я не розуміла, чому, чи це вони мене вітали, чи це вони мене притискали до бордюра тротуара. Але проте я всіх вітаю, закликаю всіх приймати участь у велопробігу, тому що в майбутньому майбутнє за велосипедами, а не за автомобілями. Андрій Оніщук з подругою Катериною приїхали на велодень на двомісному велосипеді. Ровер знайшов свого дідуся і за тиждень його більш-менш привів до ладу, щоб хоча б доїхати і дофінішувати. І сьогодні вирішив тут бути. Насправді трохи важче, ніж на звичайному, так як потрібно двом людям тримати рівновагу одночасно. І стартувати, і фінішувати також треба одночасно. За словами організатора велодня Віталія Поліщука, велопробіг проходив вулицями Хмельницького. Протяжність маршруту – 8 кілометрів. Для нас це можливість побачити, скільки є велосипедистів в місті. А для велосипедистів це можливість проявити свою громадську позицію, приїхати і показати, що нас є багато, що потрібно будувати велоінфраструктуру, потрібно будувати велодоріжки, велосипедні парковки, потрібно покращувати умови для велосипедистів. Участь у велопробігу брали і велопатрульні. Патрульна поліція Хмельницької області долучається до велопробігу. Звичайно, ми будемо брати участь на рівні з 7 учасниками. Велопробіг проходив 8 вулицями міста. Під час руху колони рух автомобілів був обмежений. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Майстер спорту України міжнародного класу з веслування на майдарках хмельничанка Інна Грищун перемогла в першому етапі Кубку світу в Польщі. Повідомляє її наставник, заслужений тренер України Аркадій Майстер. Спортсменка змагалася в заїзді на 5000 метрів у байдарці-одиночці. За словами Аркадія Майстра, це не перша нагорода Інни Грищун на міжнародних змаганнях. Кадри її нагородження ви зараз бачите на екрані. Хмельницька регбійна команда «Буревісник» у складі 16 гравців 2006 та 2007 років народження сьогодні вирушає на перший тур фіналу Чемпіонату України в Кривий Ріг. Тренер «Буревісника» Олександр Мігунов повідомляє, протягом 2 днів гратимуть 10 команд у кожної 3 зустрічі в день. Буде 10 команд, будуть з міста Одеси, Ірпіня, Хмельницького, Рівного, Кривого Рога, тобто зберуться 10 найкращих команд, які попали у фінал. Цими роками народження 2 роки назад були в фінальній частині. Фінальна частина складається з 2 турів. За підсумками першого туру фінальну частину команди розіб'ються на 2 п'ятірки. Одна буде грати в наступному турі з 1 по 5 місце, а друга п'ятірка буде грати з 6 по 10.
Перший тур чемпіонату України з регбі серед юнаків 2006 та 2007 років народження розпочинається в вівторок, 28 травня. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви побачите о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!